світі постійно відбуваються якісь челенджі. Люди обливаються холодною водою, прикидаються манекенами, намагаються робити повсякденні справи із зав'язаними очима і змушують співати желейних ведмедиків під пісню «Адель». Ось нарешті з'явився челендж, який приносить реальну користь. Називається він «Зникне сміття». Люди збираються в забрудненому громадському місці і роблять фото до та після прибирання. На пляжі в Мумбаї 500 волонтерів допомогли прибрати майже 5 мільйонів кілограмів сміття. У Норвегії 40 школярів за тиждень на місцевому пляжі зібрали 12 400 кілограмів сміття. А деякі підійшли до челенджа з гумором і прибрали у відеоіграх. Навіть розваги повинні приносити користь.